Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять загиблих захисників російсько-українській війні. Депутати вже втретє зібралися, щоб продовжити сесію, на якій мали розглянути низку важливих питань. На сесію 27 липня запросили голову Одеської районної ради. Він у своєму виступі дав обґрунтування щодо онлайн-голосування в радах. Приїхав на засідання сесії Віталій Барвіненко на запрошення міського голови. Я думаю, що ми сьогодні поставили всі крапки над «і» відносно офлайн, онлайн і так далі. Дійсно, я від депутатів отримав чуть не кожен день депутатські запити відносно онлайн, що треба проводити в онлайн і таке інше. Я зробив запит, офіційний запит в асоціацію мерів міст України, і звідти я отримав відповідь, скажімо так, офіційну відповідь. Асоціація міст України працює, тісно співпрацює з комітетом Верховної Ради, профільним комітетом, і вони дали мені роз'яснення, що онлайн проводити сесії і засідання комісій депутатських не можна. Це є порушення закону, і зараз розробляється закон в Верховній Раді, який може бути прийнятий через місяць, через два, в першому читанні, про те, при яких умовах можна буде проводити онлайн. Зміни до бюджету депутати прийняли з поправками, вкотре не підтримали передачу частини твердого покриття, освітлення та лавок на проспекті на обслуговування комунальників, аргументуючи це тим, що відкрите кримінальне провадження. Пропозиції від капітального будівництва, облаштування пішохідних доріжок вздовж дороги по вулиці Приморській не знайшло підтримку серед депутатів. Дорогу за ДК вже майже виконали роботи, міжквартальний проїзд приступили цього тижня до виконання робіт, тобто до кінця року роботи будуть закінчені. У нас станеться ще, також до кінця року ми плануємо виконати біля магазина «Казка» по проспекту Миру завершення благоустрою. І ось нас залишиться великий незакінчений об'єкт – це вулиця Приморська. Ось тому ми виносили питання щодо можливості закінчення саме робіт, злаштування пішохідних та велосипедних доріжок для безпеки мешканців міста Южного, тобто ми не хочемо затрагувати зараз питання з асфальтного покриття, з проїжджої частини, тому що вона є, вона не порушена, там є декілька місць, де треба зробити невеликий ремонт, але це, тобто саме відновити безпеку мешканців. Предлагалось на сесії робити коригування цього проєкту і виконати якусь частину, якусь говорить, ми, може бути, успіємо виконати там тротуарну дорожку и пешеходную, и велосипедную. Но при этом мы понимаем, что если мы сейчас уйдем в корректировку проекта, мы потратим деньги, часть, что-то мы сможем выполнить до конца этого года, основная часть будет выполняться в следующем году. Есть такое, как инфляция, и мы переживаем, что если инфляция будет большая, то мы вынуждены опять платить деньги за корректировку проекта. Мы к этой дороге обращались еще в начале 2023 года и говорили, что давайте рассмотрим, какие мы будем дороги незаконченные здесь закрывать, в том числе и Приморскую. Там оценили работу по этой Приморской дороге порядка 50 миллионов. С учетом того, что у нас бюджет был уменьшался, и мы не видели перспективы увеличения доходной части бюджета, мы как бы сказали, что мы эту работу делать не будем. Не виділятимуть депутати кошти на придбання нового екрану в сесійну залу та систему голосування. Її вартість складала понад 5 мільйонів гривень. Проголосували депутати за виготовлення проєкту на ремонт дороги в Кошарах. Не набралося голосів за складання депутатських повноважень Інни Полякової. Розширену версію засідання сесії дивіться у програмі «Об'єктив плюс».